У Києві поліцейські запобігли викраденню помічниці депутата. Інформацію про можливе викрадення людини правоохоронці отримали на початку листопада і відтоді почали перевіряти цю інформацію. Врешті силовики вийшли на ймовірних злочинців та затримали їх. Чоловіки зізналися, що справді планували викрадення жінки та збиралися вимагати за неї викуп – 500 тисяч доларів США. Відомо, що це мешканці різних областей України, їх вік від 31 до 47 років. Під час огляду у зломисників виявили та вилучили молоток, ніж, бойову гранату та два шприца з речовиною, схожою на наркотичну. Зловмисники ретельно готувалися до викрадення, заздалегідь перевірили територію поблизу місця роботи жінки, її графік і навіть підготували місце для подальшого її утримання. За такий злочин чоловіки можуть сісти за грати від 5 до 10 років.